Частина 2. Через півроку Сашко зробив Богданові пропозицію. Наприкінці листопада він купив каблучку з діамантом. Акуратний камінь легко ширяв у повітрі, утримуваний двома тонкими лапками. Маленька прозора крапелька, де відбивався весь світ. Сашко хвилювався. Футляр із кільцем зрадливо відстовбурчував кишеню штанів. Не хотілося б, щоб Богдана раніше спитала, що це в нього там. Сашко чекав на Богдана біля ресторану на Європейській площі. Ішов легкий сніжок. Він переступав з ноги на ногу і напружено дивився у бік виходу з метро. З Майдану долинали гасла мітингувальників на підтримку вступу України до Євросоюзу. Повз ресторан час від часу проходили гучно переговорюються студенти, закутані в шарфи. Віри старим політикам уже нема. Вони нас кинули 9 років тому. Обіцяли золоте життя і нічого до ладу не зробили. Пора вже надіслати їх. Не готова наша економіка до вступу. Ти розумієш, яка криза буде? Ну нічого, потерпимо кілька років. Зате у правовій державі, а не з бандитами житимемо. Нарешті з'явилася Богдана. Вона летіла над запорошеною снігом бруківкою. Перед нею стелилася поземка, як піна біля ступні Афродіти. Яскраво-салатова шапка стирчала над головою. Не озирнутися на неї було неможливо. Сашко поправив чубок. Від мокрого снігу вона звисла на чоло, і це трохи нервувало. «Вітаю». Вони поцілувалися. У ресторані вони сіли біля величезного вікна. Внизу була батарея, Богдана присунула до неї свої замерзлі ноги і відкинулася на спинку стільця. Вони зробили замовлення. «Цей рік був для мене надзвичайно дивним, навіть несподіваним», – почав Сашко. «Стільки будь-яких подій трапилося. Я переїхав до іншої країни, познайомився з українцями, їхнім менталітетом. Дізнався багато нового. Я зустрів тебе. І з твоєю появою моє життя стало зрозумілішим мені самому. Я побачив цілі, зрозумів свої бажання. І хоча подій було так багато, найцікавіше, найважливіше у нас попереду». Сашко опустив руку до кишені. «Я дуже сподіваюся, що у нас у житті відбудуться зміни». Під столом він відкрив футляр із каблучкою. «Ти про вступ України до Євросоюзу?» – спитала Богдана. «Думаєш, це важлива подія?» Від несподіванки Сашко завмер і промовчав. «Так, про нього зараз скрізь говорять. Я не люблю політику, ніколи їй не цікавилася, але я вже в курсі цих новин. І, щиро кажучи, у мене стільки сумнівів із цього приводу. Не знаю, кому вірити. Я сьогодні спілкувалася з одним політологом на каналі, то він категорично проти євроінтеграції. В українському бюджеті дефіцит майже 60 мільярдів. І гроші брати звідкись треба хоча б, щоб платити бюджетникам і пенсіонерам. МВФ обіцяв кредит у 4 мільярди доларів, а Росія – 15, причому під маленький відсоток. Євросоюз ще й висунув свої умови, там багато чого. ЖКГ подорожчає, соцдопомоги уріжуть. Сашко сховав коробочку назад у кишеню. «Богдана, їж, бо все охолоне». На столі диміла лазіння. Кава так і стояла недоторканою. Ринку збуту товарів у нас не залишиться. Росія закриє свій торговий простір, а в Європі наші продукти не витримають жодної конкуренції, зітхнула Богдана. Та й геї ще. Так, геї, це, звичайно, біда. Це дуже смішно, але населення саме геїв боїться навіть більше, ніж економічного колапсу. Ти ж знаєш, звичайно, цей прикол, що Європа – це гейропа. Я думав, що ти займаєшся новинами моди. Так, моди. Але у нас на каналі все тільки про це й кажуть, тож не слухати це неможливо. А ти що думаєш? Я дуже хотів би, щоб наші країни дружили. Ось, мабуть, усе, що я можу сказати з цього приводу. Нарешті Богдана помітила їжу. Вона відпила маленький ковток кави, від задоволення скривилася, і обличчя її стало менш напруженим. За вікном було вже темно. Обережно підійшов офіціант і ввімкнув маленький світильник на столі. Він загорівся теплим жовтим світлом і відгородив їх стіл напівтемрявою від інших розкиданих по залі вогників. Сашко згадував, що сталося із ними за ці півроку. Наприкінці літа, коли Богдан зняли гіпс, вони поїхали разом до Венеції. Там вони бродили музеями та кривими вуличками, годували голубів на Сан-Марко, їли піцу на сніданок і вечерю, а одного вечора на безлюдному причалі на раз-два-три освідчилися один одному в коханні.
А потім він надсилав їй на роботу факс із зізнаннями. Вони розкривали жуйки лавис та виконували завдання, написані на вкладишах. Він замовляв їй передплату на модні журнали, а вона, як завжди, голосно сміялася і фотографувала всі приємні моменти для Інстаграма. З самого початку він бачив у ній те, що не бачив у жодній іншій дівчині. У ній залишалися первісна віра в краще і бажання виправити несправедливість навколо. Сашко був непохитно впевнений у своєму рішенні. У його житті могла бути лише Богдана. «Ти відігріла пальці?» – спитав він. «Так, насправді я не дуже стала сьогодні». Вона кивнула на рожеві пухнасті рукавиці на стільці. Сашко знову потягнувся до кишені штанів, але тим часом на столі задзвонив його телефон. То була мама. На секунду він завагався. «Ти чого не береш?» – здивувалася Богдана. Він кивнув їй головою і натиснув відповісти. «Ну, як усе пройшло?» – зходу спитала мама. «Мам, та справи по-старому, навіть розповісти поки що нічого», – Сашко засміявся від незручності ситуації. «Як у тебе?» – переклав він тему. «Та що в мене? Я думала, ти мене зараз порадуєш, на відміну від свого братика». Сашко знав, що його старший брат Льоша розлучається після 4 років шлюбу. Вони із дружиною так і не змогли налагодити стосунки. «Мам, я передзвоню пізніше. Тобі від Богдани привіт. І їй від мене передавай», – відповіла мама. «А моя мама дзвонить, щоб запитати, коли Тимошенко з в'язниці випустять», – розсміялася Богдана. «Вона цікавиться політикою». «Ой, так, як і всі». Вона до помаранчевої революції на мітинги ходила за Ющенка, потім розчарувалася у всіх політиках. А тепер із Італії, як за серіалом, стежить за тим, що відбувається. Мабуть, кінця розмов про політику сьогодні не передбачалося. Це в українців була одна з найулюбленіших тем. Познайомившись, вони відразу з'ясовували одне в одного. «Ти за Януковича чи за Тимошенко?» На відміну від Росії, політичне життя тут було більш насиченим і яскравим, боротьба йшла не так на життя, але в смерть. Літні люди лаялися і не розмовляли один з одним через симпатії до різних політичних таборів. Молоді сміялися із тих, і з інших. Богдані встигли ще зателефонувати з роботи, довго розпитували про щось, потім давали повчання на завтра. Гаряче змінилося десертом. А коли шоколадний пиріг теж доїли до крихти, вони розрахувалися з офіціантом і вийшли на морозну вулицю. Сніг перестав йти, але зате підморозило. Богдана притулилася до Сашка, він обійняв її за плечі, і вони неквапом побрели до метро. «Скоро Новий рік, можна буде поїхати до Львова», – казала Богдана. «Це середньовічне, дуже гарне місто, тобі сподобається. Ти в ньому потрапляєш, начебто на 100 років тому. Вузькі вулички, старовинні замки, фортеці. Навколо тебе жива історія. Поїзд із Києва туди приїжджає рано вранці, коли ще немає машин на дорогах, ходить тільки старий трамвай. Їдеш, дивишся у вікно. Жовті ліхтарі висвітлюють фасади стародавніх будівель, дореволюційні вивіски, криві стерті камені бруківки. Ти на самому початку ха-ха століття. Вмовила, поїдемо. Я раніше взагалі не планувала свого життя. Захотіла, одразу зірвалася і поїхала. Мені здавалося це дурним. Кілька місяців обмірковувати, плекати надії, а потім раптом, і не вийшло. Бог сміється, коли слухає наші плани. Так що ось перший раз з тобою планую. Вони вже підійшли до будинку Богдани і стояли біля входу до під'їзду. Зараз чи ніколи, подумав Сашко. А всі мої плани пов'язані лише з однією людиною. Він нарешті дістав маленьку коробочку, відкрив її і простяг Богданові. Руки його не тремтіли, він був спокійний і певен. Я хочу зробити тебе щасливою. Точніше, я хочу, щоб ми були щасливі разом. Напевно, це дуже швидко, але я переконаний, що ти найпрекрасніша дівчина на світі. Сашко замовк. Богдана дивилася на нього, прикривши рот рожевою рукавичкою. Її розширені зіниці блищали, відбиваючи світло, що падає з вікон багатоповерхівки. «Якось я зовсім не чекала», – промовила вона. З її очей раптом потекли сльози, залишаючи вологі доріжки на щоках. «Ну що ти?
Тут же мороз, припиняй, я не знаю, що буде завтра, але я певна в одному, тихо сказала вона. Я впевнена, що я хочу бути з тобою. Сашко притягнув її до себе. Вони стояли, обійнявшись біля під'їзду, і тихенько дихали один одному в шию. Від того було тепло. Пахло шкірою, вологим волоссям і трохи духами. Богдана потерлася носом об його вухо і легко поцілувала в мочку. Він у відповідь ніжно поцілував її у скроню. На мою думку, сьогодні був найневдаліший вечір для пропозиції. Ти тільки й робила, що говорила про політику. Я тричі намагався дістати обручку, і вже майже змирився з тим, що сьогодні це не вийде. Я весь час думаю не про те. А ще мама, яка вирішила зателефонувати та запитати, чи погодилася ти. Серйозно. Ах, ось воно що було. Сльози в Богдани вже висохли, вона сміялася так голосно, що в кущах шарахнулася кішка, що пробігала повз. У суботу Богдан мав робочий день. Вона встала рано вранці, швиденько почистила зуби, зав'язала волосся в гульку, одяглася і, не снідаючи, вискочила з дому. На каналі вона насамперед заскочила в монтажку дізнатися, чи готовий її сюжет, і потрапила на тривожну бесіду. Ти вже чула про цей жах. Сьогодні о 4-й годині ночі на Майдані була бійня. Беркут розганяв студентів. Їх били ногами, палицями, хапали і відвозили. Вже стільки відео у мережі. Там все у крові. Кажуть, їх там, на Майдані, лишалося чоловіка 300, вони все одно вже розходилися. Навіщо це треба було робити? Люди бігли рятуватися в переходи, сусідні вулиці, їх там ловили та тягли асфальтом. Тим, хто просто повз нього проходив, і тим дісталося. Це просто звірство. Середньовіччя. Беззахисним людям ціпками намагалися закрити роти. Богдана приголомшено відкрила Фейсбук. Стрічка вже була переповнена роликами та перепоставаннями описів очевидців. Богдана дивилася, як чоловіки у чорному обмундируванні зі щитами та палицями жорстоко били мітингувальників, ті кричали, рятувалися у стели, камери тряслися в їхніх руках. Потім їх теж наздоганяли, і зображення мигтіло уривками чорного неба, землі, перекошених облич і, зрештою, обривалося. Хлопчики та дівчатка, загорнуті у прапори України, розповідали про те, що сталося, показували садна, синці, порвані куртки. Вони були дуже молоді. Наприкінці одного із відео студентка закликала всіх вийти проти кривавого режиму. Зараз почалася війна, закінчила вона свою промову. Богдана зателефонувала до Сашка. «Щось дивне», – сказала вона йому. «Знаєш, я й не припускала, що в моїй країні може бути таке. Адже ми люди, ми не худоба, яку можна ганяти і бити. Навіщо із цими студентами так? Вони просто намагалися висловити свою думку. Я думала, що живу в демократичній країні». Беркут бив усіх без розбору. «Богдано, будь ласка, не виїжджай зараз на Майдан». Протягом години зателефонували тато та мама. «Ти жива?» «Так, чула, ви хотіли до Євросоюзу. Чому хотіли? А зараз хочете знову бути з Росією?» Цілий день на каналі обговорювали можливий розвиток подій. Януковичу кінець, йому цього не вибачать. Все це не так. Комусь було вигідно заварити кашу, щоби народ встав. Просто так бити беззахисних студентів немає сенсу. Соцмережі гули. Руслана плакала і вибачалася, що її не було в той момент на площі, і вона не могла допомогти демонстрантам. Вакарчук закликав схід та захід країни об'єднатися. Беркут виправдовувався, що він діяв згідно із законом. Влада обіцяла розібратися і покарати винних у перегинах. Повна сум'яття в думках Богдана йшла коридором і раптом почула, як у підсобці хтось тихенько схлипнув. Вона зазирнула у прочинені двері. Тітка Люда, прибиральниця, сиділа в кутку на стільці серед відер і швабр і плакала. Косинка з'їхала з голови на плече, жінка намагалася витирати її кінчиком мокрі щоки. «Тіто Людо», – тихо покликала Богдана. «Що у вас трапилося?» «Ой, та нічого таке. Я можу чимось допомогти». «Ну, що ти, дитинко?» – вона посміхнулася. «Тут не мені допомагати треба». Богдана не йшла. «Давайте я вам принесу чаю». У жінки знову потекли сльози. «У мене в 2004-му чоловік загинув», – сказала вона. «Теж на мітингу. Залишив мене з двома дітьми. Жодних компенсацій не виплатили. Ось згадалося. А тепер сина побили.
Кров у Богдани поступово закипала, її зовсім не надихали мітинги на Майдані. Швидше, навіть навпаки, вона не вірила в них, не вірила в те, що таким чином можна щось змінити. 2004 року там стояли її мама та тисячі інших людей, і що? Зараз при владі перебуває злодій, країна розграбована, економіка розвалюється. 2000 гривень вважаються чудовою зарплатою в регіонах, і більшість України просто намагається вижити. Мітинги ні до чого не привели, нічого не змінилося. Але її обурювала несправедливість до людей, вона не могла спокійно дивитись на сльози скривджених. Влада, яка не чує своїх громадян, та що там не чує, проливає кров за критику та незгоду, така влада не повинна існувати. Тільки не у її країні. Вона не хотіла бачити у своїй Україні побитих студентів, що плачуть матерів, чоловіків, які бояться висловитись і мовчки задовольняються копійками за важку роботу. Так не має бути. Те, що сьогодні сталося, неправильно. Увечері Богдана зустрілася із Сашком та Васею. У напівтемному барі за маленьким столиком у кутку один проти одного сиділи два різні чоловіки. Один середнього зросту, худорлявий, акуратно одягнений і причесаний. То був її майбутній чоловік. Інший височів над ним горою, розпатлений, у недбало накинутій потертій шкірянці. То був Вася. Голову його покривали брудні білі бинти. Був сьогодні на Майдані, казав він. Стояв, знімав на GoPro. І раптом, звідкись камінь, і мені на думку. Це добре, хоч не в тім'ячко, а просто лоб мені розсік. Там уже каміння в хід пішло. Так, там усі дуже серйозно налаштовані. Люди обурені. Вася збуджено стискав татуйовані кулаки. На Майдані вже скандують. Революція. І Януковича геть. Зараз, як сказав Вакарчук, стоїть питання, де ми житимемо. У вільній країні чи у в'язниці. Адже там як усе сталося. Хотіли ялинку на площі поставити вночі, а студенти не дали. Ось їх і почали розганяти. А тепер картинки з'явилися в інтернеті, як Янукович мачає в кров ялинкові іграшки та вішає на ялинку. Ну, Януковича вони навряд чи просто так проженуть, сказала Богдана. Імпічмент, як мені пояснювали, є дуже складною процедурою, багатоетапною, практично неможливою. Проженемо, посміхнувся Вася. Чи чули ви, що мер Львова сказав, що все місто вийде проти кривавої влади? Він розмашисто налив собі колу в склянку і залпом випив. Не п'ю алкоголь взагалі, пояснив він. На Майдані п'яні не потрібні. У Васі відчувалася богатирська сила, розбуджена після 30-річного сну. Наче настала та година, коли старці дали Іллі Муромцю випити водиці, і він відчув у собі силу неміряну і борг перед батьківщиною. Тепер йому тільки треба було знайти свій меч під величезним каменем і, вперед, чинити подвиги і залишати пам'ять про себе в літописах. Наступного дня на Майдан вийшло півмільйона людей. Лідери з імпровізованої сцени оголосили загальний страйк у країні з вимогою відставки президента та кабінету міністрів. Події почали розвиватися з небаченою швидкістю. За один день протестувальники встановили на площі барикади з матеріалів, привезених напередодні для встановлення ялинки, поставили десятки наметів та обладнали штаб у будинку профспілок. Сашко бачив, як обличчя людей у місті раптом стали більш зосередженими та одухотвореними. Жовто-синій прапор з'явився не лише у вікнах та на балконах, він був уплетений у коси дівчат, намальований на обличчях, зав'язаний на сумках, стирчав із машин, модниці фарбували нігті у жовто-блакитній. Київ натягся, як струна, чекаючи рук музиканта. Чи виявиться він майстром чи черговим шансонням? Богдана та Сашко виїхали ввечері на Майдан. Вони вийшли з метро і одразу потрапили в штовханину. Це нагадувало народне гуляння. Жінки в українських хустках співали національні пісні, дівчата посміхалися та фотографувалися, чоловіки кричали «Слава Україні! Героям слава! Візьміть гарячого чаю зігрітися!» Кричали їм 80-річні старенькі, що прийшли на площу зі своїми термосами і з бажанням допомогти чим можуть. Ні, дякую. Ми лише з дому. Сашко та Богдана пробиралися крізь натовп до ланцюга міліціонерів, які охороняли адміністрацію. З собою у них були два рулони туалетного паперу та плакат. Не бий. Папіром вони збиралися обмотати собі руки та ноги, як бинтами. У такому імпровізованому гіпсі вони хотіли стати перед Берлінгом.
Беркутом та пресою, протестуючи проти насильства. При вході на Банкову народу було менше, хтось пригнав сюди великий снігоприбиральний трактор. Він стояв без водія. Поруч крикнули: «Тут є трактористи». Сашко та Богдана пішли далі. Біля огорожі з міліціонерами розмовляли кілька людей. Вони намагалися пояснити правоохоронцям цілі та причини мітингу, обурювалися жорстокістю зачистки Євромайдану. Міліціонери не реагували, вони намагалися навіть не дивитися на тих, хто розмовляв. Пліч-о-пліч за залізною огорожею представники влади здавалися непробивними як у прямому. Сашко та Богдана обмоталися папером і підняли свій плакат. «Не бий!» – тихе прохання зупинити насильство. Бажання відчувати себе людиною у рідній країні. Але тільки замість преси вони почули ревіння хлопців у спортивних костюмах та масках. Вони бігли прямо на них. «Тітушки», – шепнула Богдана, – «їх було 30 чоловік». Заводила з важким ланцюгом кинувся на загородження, розкидаючи їх на своєму шляху. Інші зі шматками арматури проривалися до молоденьких беркутівців, кидали в них пляшки та петарди. Пляшки ударялися об шоломи, розбивалися, обсипали обличчя осколками скла, петарди приголомшували гуркотом вибухів. Трактор таки завели. Він гарчав і, хитаючись на величезних колесах, їхав на адміністрацію. Тепер жертви ставали неминучими. Снігоприбиральний ківш напирав на людей, що стояли ланцюгом, відтісняв їх назад. Беркутівці похитнулися, але не розступилися. Широко розплющивши очі, Богдана дивилася на все це і не могла поворухнутися. Саша тяг її за руку, солдати штовхали в спину, а вона, як заворожена, не могла рушити з місця. Їй хотілося побачити все, нічого не пропустити. І хоча серце шалено билося, вона не опускала голову. Якісь чоловіки намагалися збудувати свій кордон і прогнати тітушок. У мегафон просили зупинити трактор. Хтось скочив на ківш і почав заспокоювати людей. І тут Богдана закашлялася, у неї перехопило подих, в очах різко защипало. Перцевий газ. З боку Беркуту розпорошили газ. Сашко схопив її за плечі та потяг у бік метро. Десятки людей навколо кудись бігли та кричали, заглушаючи заклики з мегафонів, рев трактора та свист петард. Це були одночасно лють та жах. Перших поранених витягали на плечах їхні товариші. Найстрашніша бійка, яку бачила до цього Богдана, була бійка на шкільній дискотеці. Те, на що вона дивилася зараз, здавалося кошмаром, який не міг існувати у сучасному цивілізованому світі. На Майдані політики продовжували вигукувати мирні гасла, а на Банковій уже стояли стовпи диму, і перша кров капала на каміння бруківки. «Я не хочу додому», – сказала Богдана, коли вони опинилися в безпеці. «Тут зараз відбувається історія. Зараз тут відбувається шалена бійня. На тій вулиці явно править не розум і воля народу». Повстання проти насильства, за цінність людського життя і свободу думки було майстерно деморалізоване та перетворене на нелюдську агресію. Як заплямувати найсвятішу справу? Обігріти кров'ю. І десятки, сотні фотографій з перекошеними злістю обличчями, жилистими руками з пляшками, залізними ланцюгами, з людьми, що в дикій агонії атакують міліцейські кордони, вилилися в ЗМІ. Це були найманці-провокатори, тітушки, про що знали і Богдана, і Сашко, і всі, що стояли на Майдані. Це кровожерливі вбивці, які забарикадували головну площу країни і становлять небезпеку не лише для України, а й для її сусідів, стверджували провладні канали. Так розпочалася інформаційна війна. З того часу щодня починався і закінчувався переглядом новин. Вся країна прокидалася і тяглася до телевізора та інтернету. Усі чекали, що буде. Попереду зима та морози, а люди на Майдані не збиралися розходитися. Минали тижні. Пройшов місяць, мітингувальників намагалися розганяти, але вони відстоювали свої позиції, і їх ставало тільки більше. Вони стояли один проти одного. Народ та Беркут, чорна стіна в кілька рядів, прикрита щитами, і десятки наметів та похідних печей, від яких тягло запахом смаженого сальця. Вони вичікували, хто перший почне, хто перший здасться. Але йти ніхто не збирався, сутичка була неминуча, і до неї готувалися. Виламували каміння бруківки та збирали вкупи, запасалися гасом та шинами, тренувалися. Перемога чи смерть?
Про перемир'я не йшлося. Богдана попросила свою начальницю відправити її на зйомки репортажу про мітингувальників. «Навіщо тобі туди?» – здивувалася вона. «Ти ж фешн-експерт, а там, кажуть, безробітні стоять, від них смердить». Та пішов цей фешн лісом, посміхнулася Богдана. Кому він зараз потрібний? Богдана вистрибнула з мікроавтобуса на прилеглій до Майдану вулиці. Слідом за нею вийшов оператор. Далі довелося йти пішки. На ній було модне пальто у купну клітку, в руках брендований мікрофон. 10-градусний мороз одразу пробрався під одяг і скував холодом тіло. Богдана зіщулилася. На зустріч їй траплялися люди у ватниках, фуфайках, лижних костюмах. «Що ж тебе дуже легко одягли?» – крикнула їй жінка, що розливала каву. Богдана тільки посміхнулася і помахала їй рукою в рожевій рукавиці. Богдана приїхала сюди не заради роботи, а скоріше, щоб розібратися для себе. Хто ці люди, котрі кинули роботу, комфортні будинки, сім'ї? Заради чого вони живуть у наметах, і як довго вони готові це робити? «Ми готові тут перебувати і тиждень, і два, і три», – відповів їй чоловік із Закарпаття з довгими вусами і вишиванкою, що виглядає з-під кожуха. «Я попрощався з усією родиною та приїхав сюди. Зі мною все наше село, лише близько сотні людей. Ми вимагаємо відставки чинного уряду. На, мала, погрійся, бо зовсім замерзла. Бери, говорю». Другий чоловік років 35 простяг їй величезні шкіряні рукавички. «Спасибі. Звідки ви?» «З Одеси». «Коли приїхали?» «У неділю вранці. Я не один». Діяли як самоорганізації, об'єднувалися через соціальні мережі. «Нас чоловік 40». Літній чоловік, що проходив повз нього, зупинився, якийсь час дивився на Богдана і слухав, потім приклав руку до грудей і сказав: «Спасибі за те, що ви робите», і пішов далі. Богдана відчула, що ще трохи, і вона розплачеться. Незнайома їй до цього гордість за свою маленьку злиденну країну, за свій волелюбний народ, готовий голодувати і мерзнути заради справедливості, хвилею піднялася з грудей і зупинилася грудкою в горлі. Вона бачила у спокійних посмішках людей тверду волю та готовність стояти до кінця. І якби хтось зараз сказав їй, що вони приїхали сюди заради грошей, що цей блиск в очах проплачений, вона б розвернулась і плюнула цій людині в обличчя. Плюнула б дуже смачно, від щирого серця, щоб він відчув цю гіркоту, яку люди мовчки збирали в собі роками. Богдана зняла сюжет, замерзла, скрючилась і втекла, а вони лишилися стояти там, добами, тижнями, місяцями і з рівними спинами. Увечері після роботи Богданові зустрів Сашко. Поки вони вечеряли, вона, не замовкаючи ні на хвилину, розповідала йому про сьогоднішній день. Він уважно слухав, а коли вже стало пізно, проводив її додому до під'їзду. Вона підвелася, почекала, поки він піде, переодяглася і поїхала ночувати на Майдан. Сашко їй не дозволив би, але він знав, що вона саме так і зробить. «Як ти думаєш, одружитися в такий час нормально? Кохання – найсильніший засіб проти війни. Тільки кохання перемагає агресію». «Хм», – замислилась Богдана. «Ти маєш на увазі агресію Беркуту. Не лише агресію з обох боків. Мітинг давно перестав бути мирним. Але ж це війна за праву справу. Кровопролиття веде лише до ще більшого кровопролиття. А в результаті виходить згарища і озлоблені ті, хто вижив, які продовжуватимуть за звичкою кров'ю утримувати свої позиції. Не буває революцій без крові. На жаль, це їх неминуча доважка. Ну чому ж? Адже були Ганді і Мартін Лютер Кінг. І вони перемогли. Наприкінці грудня Сашко та Богдана подали заяву до РАХСу. Україна вирувала акціями протесту. Вогнища розросталися по всій країні, і вже в багатьох українських містах виросли свої майдани. Створювалися все нові об'єднання та угруповання, що воюють між собою. Титушки, автомайданівці, які влаштовують пікети під особняками політиків, антимайданівці, які проводили концерти на підтримку існуючої влади, самооборона Майдану. Від кількості новин голова йшла кругом. Про Україну говорив увесь світ, голлівудські зірки записували звернення на підтримку українців. Їх дивилися в інтернеті зі сльозами на очах. Адвокати вперше в історії країни організували власну акцію протесту, заявивши, що в Україні немає незалежного суду, і вони не мають змоги повною мірою виконувати свої обов'язки. Студенти оголошували голодування.
Прокотилася хвиля арештів та побиття журналістів. Ночами хтось проходив із битою по машинах активістів, припаркованими біля під'їздів. Країна жила з грудкою у горлі, постійно готова розплакатися. То від образи, то від гордості за своїх. Вранці Сашко побачив у під'їзді оголошення із номерами самооборони Майдану. По них слід було дзвонити у разі хуліганського нападу тітушок. Він зітхнув, але про всяк випадок переписав. Вже більше місяця він спостерігав за тим, що відбувається ніби збоку, вислуховував усі доводи за та проти, читав новини на різних сайтах. І тепер він почав розуміти, що українці справді особливі. Вони подобалися йому тим, що були дуже мало прив'язані до матеріального, і тому в них не було страху, вони нічого не боялися. Вони не сиділи по норах, чекаючи закінчення метушні, не переховували своє багатство. Вони жили ще пристрасніше, і сміх їх звучав ще голосніше. Саша був захоплений мужністю українців, схвильований їх силою волі, прагненням стояти за свої ідеали до кінця. Вони казали: «Ми, люди, маємо права». І за свої права та свободи вони готові були вмирати. Метою мітингу давно вже не було вступу України до Євросоюзу, тепер народ стояв за свою свободу, за право слова, за чесну владу. Кілька разів Сашко передавав через знайомі продукти на Майдан. Він хотів допомогти людям, але не прагнув підтримувати той чи інший табір у політичних розборках чужої країни. Він був громадянином іншої держави та розумів, що не має морального права бути учасником політичних дій. Після того, як будівлю адміністрації міста захопили мітингувальники, Сашко вирішив поїхати туди. Він хотів подивитися на власні очі, чи справді там немає погромів, чи правда, що люди гріються і ночують у коридорах, не заходячи до кабінетів, як стверджували журналісти. Біля входу його зустріли чоловіки у військовій формі, на деяких були маски, самооборона, зрозумів Сашко. Він піднявся сходами і ввійшов у широкі двері. У просторій залі народу було багато, під вікнами на підлозі розстелені ковдри, на них спали майданівці без ковдр і подушок, але міцно. Навколо ходили, розмовляли, галасували, майданівці не прокидалися. На стінах висіли плакати опозиційних партій, синьо-жовті та червоно-чорні прапори. Ці червоно-чорні прапори – символіка Української повстанської армії – бентежили Сашка. Як кожна людина, що виросла в Росії, він бачив у них зраду по відношенню до дідів, що воювали у Велику Вітчизняну, до батьківщини, що так важко відстояла свою незалежність. А зараз йдеться про їхню незалежність, думав він. І в них вона своя, як кожна країна, своя правда, своя історія та свої герої. І не нам їх судити. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі тим, хто воював у Велику Вітчизняну, до батьківщини, що такою працею відстояла свою незалежність. А зараз йдеться про їхню незалежність, думав він. І в них вона своя, як кожна країна, своя правда, своя історія та свої герої. І не нам їх судити. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі тим, хто воював у Велику Вітчизняну, до батьківщини, що такою працею відстояла свою незалежність.
а зараз йдеться про їхню незалежність, думав він. І в них вона своя, як кожна країна, своя правда, своя історія та свої герої. І не нам їх судити. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі. А зараз йдеться про їхню незалежність, думав він. І в них вона своя, як кожна країна, своя правда, своя історія та свої герої. І не нам їх судити. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі. А зараз йдеться про їхню незалежність, думав він. І в них вона своя, як кожна країна, своя правда, своя історія та свої герої. І не нам їх судити. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі. У Росії зараз люблять згадувати білих генералів, розстріляних комуністами письменників та поетів. І білі, і червоні любили батьківщину, і ті, й інші за неї вмирали. Нині ми це розуміємо. Ми вшановуємо пам'ять і тих, і інших. За Україну вмирали свої герої і проросійські, і червоно-чорні. Одні бачили майбутнє країни у приєднанні до Росії, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі, інші боролися проти всіх, за власну свободу та незалежність. Усі вони боролися за найкраще майбутнє країни. Тільки вони бачили це майбутнє по-різному. І тепер Україна знову на роздоріжжі. В адміністрації було спокійно, багато хто заходив просто подивитися та зробити селфі. Трохи далі від входу стояли столи з безкоштовним чаєм та бутербродами. Зі сцени звучало: «Ми – організовані українці. Наше приміщення. Колонний зал та перший поверх. Будь-які виходи у сусідні приміщення та на верхні поверхи заборонені. Коли бачите якихось невідомих людей, п'яних, безпритульних, агресивних, говоріть про це, ми їх виводитимемо». Сашко пройшов ближче до сцени. Там у натовпі молодий хлопець витяг із кишені партійний квиток правлячої партії. Показавши корочку присутнім, він розірвав її на клаптики і кинув на підлогу.
Сашко пробув у адміністрації ще годину. Він бачив, як 70-річний чоловік шукав когось із організаторів, щоб передати конверт із 1500 гривень, які він відклав зі своєї пенсії. Це було більше, ніж держава платила йому за місяць. Він дуже просив при цьому не здаватися і позбавити Україну банди, яка розкрала країну. Його подякували, хотіли сфотографувати, а він відвертався від камер і казав, що ще приніс теплі чоботи, щоби бійці не мерзли. На вулиці Сашко побачив, як чоловіки залізними кілками зламують бруківку. Жінки руками без рукавичок, з лаком, що зліз із нігтів, підхоплювали каміння і складали вкупи. Жінок на Майдані було багато, і зовсім молодих, і вже похилого віку. Майже всі вони зайняті якоюсь справою. Хтось готував борщ у величезному чані, хтось роздавав бутерброди. Одна дівчина грала на піаніно, виставленому посеред площі. Сашко зупинився послухати. Молода, може, ще студентка, у легкому парку та в'язаному береті, вона грала щось із класики, сумне, мелодійне. Грала на згадку, швидко бігаючи пальцями-клавішами. Пальці мали тонкі, довгі, пальці піаністки. Але зараз їхня біла шкіра потріскалася від морозу, під нігтями засохла бруд. Вона працювала на Майдані не перший день та не перший тиждень. Її руде волосся розвівав сирий холодний вітер, очі були умиротворено закриті. Вона посміхалася. Прямо перед нею, за кілька метрів, прикриваючись величезними щитами, стіною стояв Беркут. Дорогою додому Сашко намагався розібратися у своїх враженнях. Було щось невиразне, ще не до кінця ясне. Він бачив нестримне прагнення свободи, чесності та демократії. Бачив щирість і відвагу в очах, небувале піднесення патріотизму. Але він уже знав про перші смерті, що горять коктейлі Молотова і купу наріжних каменів, які летітимуть без розбору в спини і голови. Подзвонила мати. «Як у вас справи?» «Чудово. Сашко, може, ти до Росії повернешся?» Обережно спитала вона. «Ні, не повернуся, мам. Ти не хвилюйся, тут не так небезпечно, як ти гадаєш. Все добре. Кажуть, там російськомовних утискають. Як же ти працюватимеш? Що? Я вперше таке чую. Мене жодного разу ніхто не утискав. Я весь час говорю російською, на мене ніколи косо не подивився. Та тут усі говорять російською. Так що це повне марення, не вір. Мамо, будь ласка, не турбуйся за мене і не слухай дурниці. І Богданові б свою до нас привіз». Сашко мовчав. «Ну, добре, закупи продуктів на кілька місяців», – продовжувала вона. «Наші журналісти попереджають, що у вас скоро закриються магазини і нічого буде їсти. А взагалі я не розумію, чи дали ми Україні 15 мільярдів, чого їм ще потрібно, що вони там воюють. Лезуть до цієї Європи, а кому вони там потрібні?» У середині лютого пізно ввечері у двері Сашкової квартири зателефонували. Сашко вже лежав у ліжку та переглядав Донні Дарко. Він глянув на годинник. Був початок 12-го. Він почекав, але непрохані гості йти не хотіли. Дзвінок лунав знову і знову. Довелося натягувати штани і плестися відчиняти двері. У коридорі стояв Боря, в руках у нього був величезний пакунок. «Привіт, брат. Мені треба десь переночувати. Впустиш? Звичайно, заходь. Хочеш, спущусь у скриньку за пивом?» Окрім пива вони купили ще пляшку коньяку, замовили по телефону піцу. Відразу підніматися в квартиру не хотілося, і вони присіли на лаву біля під'їзду чекати на доставку. У італійців національне блюдо – піца, а росіян – на піцца. Боря відкрив пиво, і почулося шипіння піни, що піднімається з шийки, кришка дзвінку вдарилася об дно сміття. «Що трапилося?» – спитав його Сашко. «Хочу піти від святки. Я більше так не можу». Вони були разом 4 роки, останній рік одружені. Саші ніколи на думку не спало б, що у цієї сім'ї можуть бути серйозні проблеми. Боря був похмурий і пригнічений, говорив плутано, обривався на півслові, щось згадував, повертався до вже сказаного. «Не знаю, може, піти на якийсь час, а потім повернутися, коли все в країні вляжеться. Розумієш, ми взагалі не можемо спілкуватися зараз, через Майдан. Святка ненавидить Майдан.
чиганівців і щодня мені промиває мозок, щоб я туди не ходив. Боря дістав цигарки і нервово закурив. Червоний вогник замиготів у темряві, час від часу висвітлюючи Борине обличчя. Вона жодного разу сама не була на Майдані, висить в інтернеті на російських сайтах, мама їй ще дзвонить із Криму, підсвічує. Загалом, стоять там одні алкаші та ублюдки, які тільки й можуть розвалити країну. Та ні там алкашів, я був там. Та я теж регулярно їжджу від каналу знімати. І що мені тепер звільнитися, щоб мене туди не посилали? Сам я в атаки не ходжу, на передову не лізу, але знаєш, коли вона якусь нісенітницю про майданутих і майданів починає нести, я стриматися не можу. У нас щодня вже сварки. Сашкові було важко слухати цю сповідь. Він не знав, що треба говорити в таких випадках. Напевно, треба намагатися помирити людей, щоб не розпалася сім'я. Він категорично був проти розлучень. Він пам'ятав, як у дитинстві сварилися його батьки, як кричала мама, і як грюкав дверима і йшов з дому тато. Як батько просив його, дитину, винести зміну білизни та бритву, щоб він міг переночувати та поголитися десь у готелі. Якось батьки зібрали їх з братом у кімнаті і повідомили, що вони роз'їжджаються і що діти залишаються з мамою. Тоді він оголосив голодування. Маленький Сашко сів на крісло в залі і не вставав з нього 2 дні, незважаючи на вмовляння та сльози. І батьки пообіцяли йому, що не розлучаться. Через якийсь час вони помирилися і живуть досі. Хоч і сплять у різних кімнатах. Боря продовжував палити і розповідати. Взагалі, додому не хочеться йти. Тобі не зрозуміти мене, ти не одружений. Може, й не зрозуміти, повторив Сашко. Слухай, а як же кохання? Пройшла. Не знаю, він помовчав якийсь час. Хрін знає його, не можу зрозуміти. Часом відчуваю, а іноді бісить так сильно. Може, це лише прихильність. Коли ти молодий, тільки зустрічаєшся, ти по-іншому все уявляєш. Тоді про кохання думаєш, а зараз, а воно тебе кохає. Та ніби любить. Вдалині почулися крики та вибухи петард. Тітушки, мабуть, світло боїться їх страшно. І що тепер робитимеш? Спитав Сашко. Я не знаю. Квартиру зніму. Працювати, чекати, коли все скінчиться. Може, потім помиримось. Підемо додому. Бракувало тітушкам ще на нас нарватися, Сашко підвівся. Відчуваю, що піца приїде, коли ми вже ляжемо спати. Вночі Сашко крізь сон чув, що Боря ходив по кухні туди-сюди. Йому раз у раз приходили смски. Залишити сім'ю, кохану людину через політичні розбіжності. Єдине у світі, що варто берегти, це стосунки, думав уже крізь сон Сашко. Іноді все йде через пень-колоду, але здаватись і йти – це слабкість. Головне – любов та прощення. Але любов і прощення, що вони можуть зупинити війну. Вони ніколи не встоять перед силою, владою та грошима. Чому ж Бог зробив їх своїми стовпами? Неможливо зрозуміти Бога, як неможливо побачити любов. На цих словах сон хиткою річкою затягнув його в глибини солодкої несвідомості і завадив закінчити роздуми. Йому наснилося, що він маленький хлопчик, а в сусідній кімнаті лаються батьки. Вони голосно кричать. Потім за стіною чуються удари та вибухи, строчить кулеметна черга, від якої зі стіни рядами відвалюється штукатурка. Він, 10-річний, вибігає з квартири і біжить крізь гущу будинків, вуличних ринків, напіврозвалених нетрів. Зупиняється на березі річки, щоб перевести дух і зануритися. Поруч купаються дівчата його віку. Але коли він намагається зайти у воду, річка висихає, і він бреде по піску. Одна з маленьких дівчаток плаче, піднімає до нього залите сльозами обличчя і каже: «Ти знаєш, що в тому будинку відкрили портал в інший світ, і тепер там весь час воюють?» І Сашко переповнюється жахом того, що сталося. Він повертається і біжить назад, щоб зупинити війну. Коли він прокинувся, був уже ранок. Якийсь час він ще лежав у ліжку, перебуваючи під враженням сну, що оповитий його, як щільне павутиння. У голові всі кружляли уривки та деталі, бажаючи знову зібратися у загальну картину. Зробивши над собою зусилля, він підвівся і вийшов на кухню. Вона потопала у сигаретному диму. За столом, підперши голову рукою, сидів і дивився на нього Боря. Обличчя в нього було сіре і пом'яте.
Перед ним стояла чашка, догори набита недопалками. Він не спав усю ніч. «Яєчню на сніданок будеш», – запропонував йому Сашко. Він відкрив холодильник, там лежали два яйця, розпочата упаковка сосисок та засохлий шматок сиру. «Я поїду додому», – почув він за спиною втомлений голос Борі. «Добре, Святка мені писала, ми багато розмовляли, вибачилася». «Ти знаєш, коли ми познайомилися в університеті, це вона перша почала за мною бігати. Каже, що одразу закохалася в мене», він досить хмикнув. Сашко розігрів сковорідку, висипав на неї нарізані сосиски та розбив яйця. Він був радий, що все так добре і швидко скінчилося. За кілька хвилин, поснідавши, Боря пішов і забрав із собою свій величезний пакет із речами. Наприкінці зими, 18 лютого, вогонь і дим раптом злетіли над Майданом, перетворивши цей маленький п'ятачок землі на пекло. Почалося те, чого готувалися попередні два місяці. Уряд вирішив силою зачистити Майдан, звільнити площу від наметів та мітингувальників. У відповідь протестувальники підпалили автомобільні шини по периметру барикад. Чад і гар заповнили морозне повітря, перетворивши білу зиму на чорне згарище. Мови полум'я то затихали, то злітали вище будівель, до неба, якого вже не було видно і теж не дивилося вниз. Беркут займав барикади, майданівці люто чинили опір, летіли камені, пляшки, що горіли, виносили закривавлених людей. Через пряму трансляцію в інтернеті в реальному часі півсвіту дивилося, як потрапляють у тіла кулі і справжня кров б'є струменем на землю, як згоряють у вогні руки, спини та обличчя. Богдана слухала новини і мовчала, лише час від часу поглядаючи на Сашка величезними благаючими очима. «Збирайся, поїдемо», – сказав він. «Та гаразд». Вона вмить зіскочила з дивана. «Візьмемо шини та бинти». «Ні, тільки медикаменти та теплий одяг». Дорогою вони заїхали в аптеку, купили перев'язувальні засоби та знеболювальне, потім у магазин за батонами, ковбасою та сиром. З величезними пакетами у кожній руці вони пробиралися старими вулицями до перекритого Майдану. Тітушки били машини. Саша та Богдана бачили їхні чорні силуети, чули верески та брязкіт розбитого скла. У руках у тітушок дзвеніли ланцюги, свистели биті. Було страшно. Сашко і Богдана звернули на подвір'я і обережно пішли темними слизькими підворіттями на гуркіт пострілів і помаранчеву заграву. Біля входу на Майдан у них забрали пакет із продовольством та теплий одяг, медикаменти сказали віднести до Михайлівського собору. Там у трапезному монастирі відкрили пункт першої хірургічної допомоги. І знову довга дорога темною вузькою вулицею. Не знаєш, хто зустрінеться тобі на шляху, чужі чи свої, поб'ють чи допоможуть. Плитка біля входу в собор була забруднена кров'ю. Сашко з Богданою зайшли до храму. Навколо вівтаря на червоних килимах покотом лежали чоловіки. Хто в теплих овечих кожухах, хто в тонких джемперах. Вони спали. Молоденький хлопчик з перев'язаною головою смикався і марив у вісні. На стіні висів лист, де в стовпчик було виписано номери телефонів, а зверху над ними старанно виведено. «Приходьте ночувати». Номерів було багато. У найтрапезнішій, прямо під іконами, стояли операційні столи, крапельниці та інше медичне обладнання. Багато столів було зайнято. Працювало більше десятка лікарів та медсестер. У кутку було складено медикаменти, які приносили кияни. «Ви скажете, що вам потрібно, чого не вистачає». Підійшла Богдана до одного з хірургів. Скальпелі, голкотримачі, ножиці, кисень, краплі очей, кетанів, він перераховував, а Богдана записувала, інші медики теж підходили і підказували. Богдана опублікувала пост у Фейсбук зі списком ліків та закликом про допомогу постраждалим. Їй одразу передзвонили кілька людей. До Михайлівського собору, швидше, камона. Кричала їм у слухавку Богдана. Люди снували навколо, як у величезному мурашнику. Вони заходили, пропонували допомогу, йшли. Їх були сотні. «Я психолог, я можу допомогти».
питала жінка. Її проводили у приміщення до поранених. Богдана бачила відомих медійних людей. Вони тягали воду, встановлювали ліжка, розбирали ліки. Сашу попросили відносити респіратори та роздавати на Майдані. Богдана поцілувала його. «Будь ласка, доживи до весілля», – усміхнулася вона. «Будь ласка, чекай на мене тут, нікуди не йди», – попросив він. Богдана спочатку допомагала розсортувати ліки, але сидіти у безпечному місці у такий складний час вона не могла. Вона теж взяла кілька респіраторів та вийшла з монастиря. Сполохи від палаючих шин освітлювали дорогу і робили чорні тіні біля стін будинків ще зловіснішими. Здавалося, ось-ось звідти вискочать молодики з арматурою і почнуть трощити все на своєму шляху. З прилеглої вулички вирулили два чорні джипи з заляпаними снігом номерами і зупинилися на узбіччі. Богдана відступила в тінь і притулилася до стіни. «Вивантажуємо тут», – крикнув один із водіїв. Дверцята другого джипа відчинилися, і з нього випорхнула мініатюрна жінка в короткій норковій шубці. Вона витягла з багажника дві великі покришки, не замислюючись, притиснула їх до дорогого хутра і понесла у бік Майдану. Чоловік теж вийняв з багажника кілька шин і пішов слідом за нею. Вже біля барикад Богдана побачила, як виводять поранених. Молодий хлопець з пробитою головою і кров'ю, що тече за комір, чіплявся задубілими пальцями за свого провідника і повторював, що зараз знепритомніє. Супутник запевняв, що все буде гаразд, що йому допоможуть. А за ними виносили мертве тіло. «Куди? Що робити з ним?» – витріщивши повні жаху очі, кричав ще юний хлопчик років 16. «Поки що до Михайлівського, а там вирішать», – відповів крізь стислі зуби широкоплечий чоловік у військовому. За ношами побігли журналісти та співчуваючі. Богдана дивилася їм услід. Хтось ще чекає його вдома і навіть не може уявити, що у мирний час людина може загинути у бою. Ще вчора сюди приходили робити селфі, а сьогодні помирають по-справжньому. Біля входу на Майдан на помості стояла дівчинка, загорнута шарфами, вона пропускала всередину лише дорослих чоловіків, віддавала команди, куди треба йти і що робити. На її серйозному, перемазаному гаром обличчі очі здавались величезними і блискучими, як прожектори. «Дівчатам не можна», – крикнула вона Богданові. «Я несу респіратори», – відповіла Богдана і показала їй оберемок. «А ще я журналіст, я маю прес-карту. Зараз покажу», – вона у задній кишені. Богдана намагалася однією рукою перехопити всі респіратори, щоби другою дістати карту. «Гаразд, проходь», – також серйозно крикнула дівчина на помості і переключилася на підлітків. Чорна земля і чорне небо, силуети людей на тлі сполохів полум'я, Богдана дивилася і не могла згадати, що їй робити далі. Попереду вона чула тріск феєрверків і гуркіт пострілів, крики людей, що змішалися в один гул люті. Вона стояла у ступорі. Руки та ноги затверділи, лише поглядом вона вихоплювала окремі картини того, що відбувається. Ось жінка нагрібає сніг у мішок, на її руках рукавички із тонкої дорогої шкіри. З-під рукава поблискують годинник Гуччі, Богдана знала цю модель, вони коштували понад $2000. Очкарики-айтішники кидають ці мішки на спини і тягнуть на барикади. З іншого боку, величезний, як велетень, хлопець підхоплює кілька торб з камінням і легко несе їх на передову. Молодий чоловік у касці тримає в руках телефон і каже дружині: «Уклади сьогодні малого спати на годину раніше, а мою завтрашню зустріч перенеси з 10 ранку на 3 години дня». Він весь перемазаний сажею, а під пахвою бита. І знову поранені. Чоловік лежить на асфальті, одна нога у нього боса, він самостійно намагається вправити собі вивих та лається диким матом. На ношах пронесли бійця з рваною раною на стегні. Він тільки стискав кулаки, по обличчю його струмував чи то піт, чи то сльози. «Гей, мала!» – почула Богдана над самим вухом. «Що ти тут робиш?» Вона обернулася і побачила Васю. Виглядав він стомленим і схудлим. Копіть глибоко забилась у зморшки на обличчі, щетина відросла майже на сантиметр, що додавало йому років 10 віку. З вуха до коміра спускався засохлий струмок крові. «Вітаю!» – зраділа вона. «Я допомагаю, ось респіратори. Тобі потрібен, давай, і неси решту туди». Він показав рукою у бік сцени.
Там тебе скоординують. Васю, як ти тут? Я тут зранку. З найпершої атаки. Закрив Харлея вдома, і сюди. Саме правий сектор почав кидати в солдатів коктейлі. А ті у відповідь світло-шумові гранати. Наковтався газ. У тебе кров із вуха, ти знаєш. Це мене трохи контузило, на інститутській. Стримували натиск Беркута, нас всього 30 було. І мене хвилею вдарило. Нічого не чую, не бачу, відійшов від барикад, приходжу до тями, дивлюся, стоїть жінка з дитиною, 1.5 року. А ці ідіоти її водою давай поливати, якраз водомет підігнали. Господи, що там жінка з дитиною робила? Я її прикрив щитом і почав відводити. А з самого аж тече, весь одяг мокрий. Ах, мале, я тобі потім стільки історій розповім для твоїх статей. Хоч книгу написати можеш. Здавалося, він був надто втомлений, щоб усміхнутися. Коли ти додому? Поки не можна, людей мало, ми відступаємо. Потрібно захищати. Вася пішов, важко ступаючи, знітившись. Богдана дивилася йому вслід. Вона не пішла до сцени, а попрямувала одразу на передову. По дорозі вона роздавала респіратори чоловікам, таким самим чорним, брудним із струмками крові. Хтось кивав їй головою. Дякую, хтось хапав респіратор, не дивлячись. Дим і темрява тут вже забирали цих людей, і вони зникали десь там у небуття, безіменні та безстрашні. Богдана була в пеклі. З усіх боків палахкотіло полум'я, з-за диму було майже нічого не видно. Останній респіратор вона одягла на себе, щоб не задихнутися. Вона йшла, спотикаючись і боячись впасти. На землі валялося каміння, уламки скла, палиці. «Дуренька, візьми щит, тут стріляють!» – крикнув їй хлопець. Богдана прикрила голову руками і підбігла до купи людей. «Чим я можу допомогти?» – спитала вона. «Ось пляшки, ось бензин, їй показали, як робити коктейль Молотова». Вона почала старанно вкручувати просочені пальним ганчірки у вузькі шийки. Гнот повинен бути вставлений так щільно, щоб бензин не проливався і полум'я не проникало всередину пляшки. Поруч ці коктейлі запускали до Беркуту з величезної рогатки. Вони приземлялися з того боку барикади, здіймаючи клуби чорного диму. Іноді пляшки вибухали в повітрі майже над головою, і вогонь падав на людей з цього боку. Богдана відчувала шалений приплив адреналіну. Вона захищала свою батьківщину. Разом з її народом, який був готовий стояти до кінця і віддати свої життя за свободу і правду. Щоб більше ніхто не наважувався тримати їх за бидло та худобу, щоб у країні правив закон, а люди жили чесно, не боячись бандитів та брехливих судів. Щоб Беркут більше не нівечив людей за їхні думки, щоб не доводилося мерзнути на Майдані в 30-градусні морози і закривавлених людей виносити з поля бою до найближчого монастиря. Богдана підійшла до рогатки, в руці вона тримала щойно зроблений нею коктейль Молотова. «Можна я?» – сказала вона. «Її пропустили. За Україну. За волю». Вона кинула один, другий. Пляшки летіли, описуючи дугу, і вибухали, наблизившись до землі. Одна з пляшок ударилася об каску беркутівця, і його обличчя спалахнуло вогнем. Гарячий бензин стікав по грудях та плечах. Беркутівець намагався руками погасити полум'я на обличчі, але долоні теж спалахнули. Богдана бачила цього чоловіка, що кидався у вогні, ніби він був зовсім близько. Їй здавалося, що вона навіть розглянула його очі і почула крик із його перекошеного рота. У неї підкосилися ноги, вона відійшла і опустилася на землю. Їй не вистачало повітря у респіраторі, і вона його зняла. Обличчя беркутівця, що горіло під каскою, стояло перед очима. Богдана озирнулася навколо. Люди відступали, одна з барикад була зруйнована, синьо-жовті прапори горіли і падали під ноги. Тепер вона почувала себе відчуженою від того, що відбувається, ніби дивиться фільм про війну в кінотеатрі. Хлопець із пробитою головою кинувся на одного з беркутівців та почав стягувати з нього каску. Його били з усіх боків палицями, але йому якимось дивом вдалося зірвати шолом. Він натягнув його собі на голову і побіг геть. В той же час щось крижане обпалило Богданові голову та спину. Холодна крапля потекла за комір. Богдана схопилася. Хтось схопив її в оберемок і потягнув назад до сцени. «Йдемо».
кричали їй на вухо, вона обернулася. З величезного шланга вода під натиском била по шинах, що горіли, по чорних біжать людям і перетворювалася на брудний хрусткий лід під ногами. Величезна ручища пригнула їй голову, закрила порожнистою куртки і потягла. Богдана нічого не бачила. Як у маренні, вона бігла, потім упала на гостре каміння і стерла собі руки та коліна. Коли підвела голову, то побачила, як її рятівнику в шию вдарила гумова куля. Він схопився за горло і силоміць намагався продихнути, хрипуче і безпорадно ковтаючи ротом повітря. Богдана закричала від безсилля та жаху. Крику свого вона не почула. Сашко повернувся до Михайлівського собору за наступною партією респіраторів. Богдани там уже не було. Він подзвонив їй, але зв'язок лежав. Очевидно, її відключили спеціально. Сашко почав розпитувати, хто і де бачив Богдану востаннє. Він показував її фото на телефоні, але люди навколо були настільки втомленими і зайнятими своєю справою, що ніхто не запам'ятав одну з тисяч дівчат, які проходили повз. Уже десятки з них, а скоро будуть і сотні, відповів йому прищавий студент-медик із серйозним поглядом. Жінка, яка видавала респіратори, сказала, що ніби ця дівчина підходила до неї. У неї ще такі рожеві пухнасті рукавиці. Так-так, це вона. Взяла маски та понесла їх на Майдан. Це було так схоже на неї. Полізти в пекло. У Сашка запульсував у вухах. Щойно він бачив там, за барикадами, смерть і людську агресію, що нічим не стримується. Некерована лють не розбирала правих і винних, вона змітала все на своєму шляху і калічила людей праворуч і ліворуч, аби тільки не було пізно. «Гей, якщо ти туди, візьми з собою маски», – гукнула жінка. Але він уже нічого не чув, серед людей очі шукали лише її. Сашко ледве пробирався крізь натовп бійців, що відступали. Вони відходили, ховалися за мішками з піском і снігом, перегруповувалися і знову йшли в наступ. У них були картонні щити, пращі з камінням та палиці. І так вони проти армії, думав Сашко. Його впіймав за руку командир сотні. Не лізь раніше. Слухай команди, у мене там дівчина, мені її треба знайти. З інститутською працює снайпер. Висунешся, тобі кінець. Сашко вдивлявся в обличчя, але в чорних тінях від сполохів полум'я та в пелені від димових гранат розглянути щось було важко. Він перебігав від укриття до укриття. За якоюсь залізною бочкою хлопець, не питаючи, насупив йому на голову каску. Багато хто був у крові. Три рази Сашко перетнувся з одним медиком, який витягував поранених. У його погляді був спокій. Сашко був уже на іншому боці Майдану, коли побачив відступаючих мокрих бійців. З їхнього одягу лилася вода, на волоссі застигли крижані бурульки. У гарячці вони ще не відчували холоду, хоча одяг уже задубіл на морозі. Попереду димилися загашені барикади. У цей момент Сашко почув крик допомоги. Він озирнувся. Зовсім молоденький хлопчик у рясній сноубордистській куртці лежав горілиць за купою каміння. Він тихо плакав. У нього було прострілено ногу. «Брате, тебе зараз заберуть лікарі. Все буде добре. У мене дуже гаряче в нозі. Я не можу встати. Звідки ти? З Києва». Ти сьогодні вже будеш дома, приймеш ванну і заснеш у ліжку. Я боюся, сюди не доходять медики, у нього були очі сірі, дитячі. Ти маєш чим сховатися, он там щит. Сашко звалив його собі на спину, прикрив щитом і короткими перебіжками між укриттями потяг додому профспілок. На півдорозі його зупинили медики. Будинок профспілок горів. На великій чорній будівлі танцювали помаранчеві квадратики вікон, зловісними рожевими відблисками відбиваючись на величезному екрані, встановленому на стіні. Екран плавився і поступово темнів, а вогонь спалахував лише сильніше, захоплюючи нові поверхи. «Там поранені», – говорили медики. «Ми не встигаємо всіх винести із верхніх поверхів. Там десятки людей. Нам потрібна допомога». Сашко побіг до будинку профспілок. Він бачив, як із вікна на шостому поверсі посипалося скло. Потім у вікні з'явився чоловік.
Він заліз на зовнішню сторону підвіконня і так стояв, тримаючись за стіну. Хтось схопив обгорілий намет. Сашко допоміг розгорнути її, і намет натягли, як батут. «Стривай, стривай!» Але чоловік не наважувався. Від стін відпадали величезні шматки штукатурки, від величезної температури вибухали шибки, з даху летів розплавлений бітум. Все це падало на голову Сашка та інших людей. Хлопець не стрибав, боявся. Тоді один із мітингувальників у цивільному став підніматися планками, що залишилися від екрана, що згорів, вгору. Він повз стіною на шостий поверх, як професійний альпініст. Всі дивилися на гору, не відриваючись. «Я не знав моменту прекраснішого», – сказав задумливо боєць у віці. Альпініст подав руку хлопцеві, що завис на краю підвіконня, і вони разом почали спускатися вниз. Коли до землі залишалося кілька метрів, вони стрибнули на розстелений намет. Сашко знайшов Богдану ще за півгодини. Вона сиділа за сценою, прямо на снігу, замерзла, що скрючилася під величезним бушлатом. «Богдана, ти тут?» Чомусь тільки зараз горло стиснув грудку і захотілося плакати. «Сашко». Вона простягла руки. «Мене приголомшило гранатою. Дуже боліла голова. Але зараз уже краще. Нарешті я знайшов тебе. Ти можеш йти». «Думаю, що так». Він підняв її та обійняв. З одного боку її куртка та джинси були мокрими. Сашко почав розтирати її тіло та руки. Потрібно було терміново вирушити додому, щоб вона не захворіла. «Як же я хвилювався за тебе, Богдано, я прошу, я благаю тебе більше ніколи так не робити. Я пережив найболючішу годину у своєму житті. Вибач, що я не дочекалася». Богдана притулилася до Сашка, її тіло тремтіло. Коли вони йшли, стрілянина вже стала тихішою, горіла лише одна барикада, інші димилися густими чорними стовпами. Повстанці відступили, але не програли. Попереду було ще кілька днів відчайдушного протистояння і ще багато душ, що відлетіли на небо. Квартира Сашка була ближче. Один із автомайданівців підкинув їх туди. Саша поділ Богдану і поставив під гарячий душ, а сам пройшов на кухню. Увімкнув чайник. Всю дорогу Богдана була незвично мовчазна. Спочатку Сашко думав, що вона задрімала в машині, але вона не спала. Богдана задумливо дивилася у вікно на нічні вулиці, залиті жовтим світлом ліхтарів. Якісь думки кружляли в її голові, і вона час від часу ворушила губами і морщила чоло. Досі не вірилося, що вони вже вдома, що тут тихо, а там, за кілька десятків метрів звідси, йде стрілянина, гинуть люди, палає червоним полум'ям місто. Під час довгих пошуків серед вибухів та поранених він жодного разу не уявив, що Богдана загинула, що йому доведеться жити без неї. Він не міг собі цього уявити. Тому знайти її було також природно, як знати, що вона єдина дівчина, з якою він буде все своє життя. Богдана вийшла з ванної, загорнувшись у великий рушник. Ззаду з-під рушника по лопатці згортала зграя птахів. Богдана залізла з ногами на стілець і уткнулася носом у коліна. Сашко подав їй каву, але вона навіть не подивилася на нього. «Саш!» Повисла пауза. «Я сьогодні в Беркутівця кинула коктейль Молотова, у нього горіло обличчя й руки. Я знівечила людину на все життя. Може, і не одного. Але цього я бачила, як він бився і кричав. Сашу, я боюся, що мені Бог не пробачить. Якось я говорив з одним греком про Бога, і він сказав, що Бог дає важкі обставини, щоб люди згадали про нього, звернулися до нього по допомогу. Може, ми забули про Бога. Настав час звернутися. А там уже, як сказав мені цей грек, Бог прощає, допомагає. Тож він тебе вибачить. Обов'язково. Правда». Сашко взяв її за руку. «А мене знаєш, що турбує? Як боротьба проти агресії перетворилася на лють і сама змітає все на шляху? Як добрі люди раптом починають вбивати один одного?» Вони обоє замислилися. «Саш, у мене зараз такий розбрід у думках. Взагалі не можу зосередитись», Богдана відпила трохи кави. «Але я впевнена, що ми там воювали за праву справу, що там загиблі герої. Ніхто й не сперечається із цим. Я захоплююсь українцями, у них героїзм у крові. Я сам ще не розібрався у своїх думках та почуттях.
Просто те, що я бачив сьогодні, це середньовіччя, такого не повинно бути. Люди не повинні вирішувати проблеми у такий спосіб. Інакше вбивство стає виправданим. Розумієш? Коли ми говоримо, що хтось має рацію, коли когось убив, ми відкриваємо скриньку Пандори, і тоді вже низку смертей зупинити дуже важко. Вбивство, стрілянина, військові дії не повинні бути законними у жодному разі. Розумієш, що тоді розпочнеться? Коли вимкнули світло, і кімната наповнилася мороком, Богданові знову, як хвилею, накрило тривогою. Вона не могла зупинити потік образів, що спливали в її свідомості. Образи були безладні, нелогічні, вони спалахували і пропадали, змушуючи тіло здригатися, а серце – частіше битися. Червоне заграва, перекошені особи, люди, що горять живцем. Довге волосся обмотувалося навколо шиї і душило її. Вона дужче хапалася за Сашину руку, відчувала його м'язи та заспокоювалася. Він спокійно дрімав, Богдана чула його рівне дихання. Значить, усе добре. Отже, світ ще не скотився в тартарари. Отже, завтра буде новий день. Богдана, на мою думку, у тебе температура. Ти гориш, Сашко прокинувся і поторкав її чоло. Вранці все пройде, на мені гоїться, як на собаці. Я маю якихось порошків. Я зараз принесу, Сашко підвівся і почав ритися в аптечці. Богдана відчула, як її наповнює ніжність. Вона залоскотала їй живіт і кінчики пальців на ногах. Її чоловік – надійний, розумний, гарний, дбайливий. Вона дивилася, як він пересувається кімнатою. Широкі жиласті плечі впевнено розправлені, рухи м'які, мружиться після сну. «Будь ласка, будь зі мною завжди», – прошепотіла вона. Він не почув, розчиняв порошок. «Ти щось сказала. Я зрозуміла, наскільки ти мені потрібний. Ти краще за всіх, кого я коли-небудь знала», – сльози повільно поповзли гарячими щоками. Він підійшов і провів довгими сильними пальцями по її сплутаному волоссі. «Хоч би що, я завжди поруч». Вона поцілувала його руку. «Чому ти такий добрий? Я люблю тебе». Лавина всередині прорвалася, і Богдана заплакала, голосно схлипуючи і розмазуючи мокрі сльози по Сашиних щоках. Він тримав її міцно і гладив по гарячій шкірі, доки вона не заспокоїлася. Її тендітне тіло здригалося в його руках і притискалося все сильніше і сильніше. Коли вона схлипнула востаннє, Саша поклав її в ліжко, але вона не хотіла відпускати його. Її губи тицялися йому в шию, а жарке подих обпалювало обличчя. Він обійняв її під ковдрою, майже голу та податливу. І вона зітхнула на всі груди, відпустивши тривогу і розчинившись у ніжності. «Я тебе люблю», – повторювала і повторювала вона. Київ агонізував кілька днів. Через чорний дим дні на Майдані та навколишніх вулицях перетворилися на ніч. Попіл лягав рівним шаром на будинки, машини, білий сніг. Веб-камера з центру міста транслювала випалену пустелю, чорну вирву, що димить, у центрі якої піднімалася вгору біла стела незалежності з фігуркою Берегині на горі. Снайпери стріляли на поразку. Десятки чоловіків вже було вбито, трохи пізніше їх назвуть Небесною сотнею, оплачують і зведуть у ранг героїв. Списки зниклих безвісти та поранених щогодини зачитувалися на всіх телеканалах. Боря був поранений у око гумовою кулею. Поки що лікарі не наважувалися робити будь-які прогнози, чи зможе він знову бачити. У операторів та журналістів цілеспрямовано стріляли. В око, в руку та по червоному вогнику камери виводили їх з ладу. Преса стала центральним персонажем подій. Засоби масової інформації надихали людей на боротьбу проти існуючої влади або налаштовували проти революціонерів. Одні канали показували протестувальників як героїв, інші стверджували, що воюють там найманці та безпритульні злочинці, які там проплачені Заходом. Російські піарники обзивали їх майданами, майданутими, і вся Росія бачила в них фашистів і бандерівців, які зрадили ідеали Великої Вітчизняної війни та Слов'янського братства. Мовляв, вони продавалися Америці, яка мріє виставити на території України ракети, націлені на РФ.
Преса стала головним знаряддям розпалювання інформаційної війни не лише між Росією та Україною, а й між окремими українськими територіями. І поки що кияни сміялися, читаючи статті в інтернеті, гортаючи стрічку до Фейсбуку, намагалися сперечатися зі своїми знайомими з Москви, Донецька чи Криму, поки що не передбачали, у що можуть вилитися коментарі російських телеведучих до кривавих зйомок із Майдану Незалежності. Наразі Київ був зайнятий своїм героїчним протистоянням. Він обігрівав, годував і лікував воюючих, мріяв про звільнення Януковича, стояв у пробках через закриття метро, щохвилини перевіряв оновлення новин та плакав, проводжаючи кожного загиблого. Тисячі людей у єдиному пориві співали гімн України на площі під час затища і ставали навколішки в молитві за сьогодення та майбутнє країни. Сашко теж відчув це емоційне піднесення, що згуртувало тисячі українців. Самовідданість і жертовність людей чіпала до сліз. Його колеги несли свої гроші на допомогу майданівцям. Богдана відкрила банківський рахунок і регулярно отримувала на нього від своїх друзів та передплатників перекази, на які купувала їжу та ліки. Київські бабусі виходжували у своїх помешканнях іногородніх поранених. Так на тлі агресії з особливою силою спалахнула людяність. І тим неприємніше було Сашкові отримувати дзвінки з батьківщини. Мама плакала і просила його поїхати з цієї бендорівщини. А брат пересилав ролики з Ютуба, на яких юні нацисти йшли маршем Хрещатиком і кричали «Москалів на ножі! Дай я подивлюся», – сказала Богдана. «Мені здається, я знаю, звідки це відео». Рік тому минулої зими футбольні фанати «Ультрас» влаштовували мітинг на підтримку сім'ї Павліченко. Це гучна кримінальна справа. Батька та сина заарештували нібито за вбивство судді, який незаконно позбавив їхньої квартири. «Ультрас» виступали за виправдання Павліченка. Це марш футбольних хуліганів Хрещатиком. Пам'ятаю, я тоді зустрілася з низкою цих підлітків у метро. І так, ця купка фанатів, націоналісти, тоді вони своїм маршем шокували Київ. Тільки підносять це відео як зняте зараз, ніби це йдуть майданівці зі своїми гаслами. То пишуть, що на Майдані й чай із наркотиками роздавали, усміхнулася Богдана. Відео було перезалито на Ютуб кілька разів із різними датами. І якщо покопатися, справді, можна було знайти раннє джерело річної давності. Але кого це цікавило? У Росії усі вірили телевізору, а ЗМІ брехало і вивертало факти на виворіт. Один і той же актор у тій же лікарняній палаті представлявся різним каналам то постраждалим антимайданівцем, то німецьким найманцем-радикалом. Марія Ципко, яку прозвали гастролеркою, давала інтерв'ю російському телебаченню те, як мати беркутівця, те, як мешканка проросійської Одеси, а через кілька днів її вже показували уродженкою Севастополя, і вона зі сльозами на очах розповідала про звірства фашистської. Сашко не зустрів жодного фашиста у Києві. І жодного разу за рік життя в Україні його ніхто не дорікнув у тому, що він російський, що говорив російською, а не українською. Але російська преса на повну силу мусувала тему утиску російськомовного населення. На кордон з Україною підтягувалися російські танки, а Сашин брат рвався рятувати народ із лап бендерівців, які за зовнішнього невтручання знищать тисячі людей. Єдине, чого боявся Сашко, будучи російським, це введення російських військ в Україну. 22 лютого президент Віктор Янукович, побоюючись розправи, втік із країни. Він намагався вилетіти з Донецька чартерним рейсом, але літак вильоту не дозволили. Тоді він перетнув Україну і таємно, через Сімферополь, за допомогою військових все ж таки переправився до Росії. Дізнавшись про це, Верховна Рада обрала виконувача обов'язків президента та призначила нові вибори до парламенту на травень. Наступного дня Богдана поїхала зі знімальною групою до КМДА. Народу на Майдані було багато. Все було залито синіми та жовтими квітами. Біля входу в будівлю стояли молоді люди та весело співали. Яник здався без бою. Камоне! Голосно заспівала Богдана і крикнула операторові. Знімаємо! У дверях з'явився чоловік середнього віку у білому халаті лікаря. Він втер долонею під з чола і, примруживши очі, оглянув площу. Очі, від втоми та безсонних ночей оточені сіткою зморшок, усміхалися. «Як вас звати?» – спитала Богдана. «Миколо».
Я хірург, працюю тут уже тиждень. Він дістав із кишені халата кулю, яку вчора вийняв із стегна пораненого. Вирішив залишити собі на згадку. Сподіваюся, це була остання куля у моїй практиці. Слава Богу, все скінчилося. А що з окулярами? На мотузку на шиї у Миколи висіли окуляри з розбитим склом. Невже вам також дісталося? Не те, він засміявся. Коли ми дізналися, що Янукович готовий піти у відставку, ми почали так обійматися, що у мене шибки повилітали. Ось із тріщинами тепер. А який у вас зір? Одразу після стриму Богдана зайшла в оптику та купила нові окуляри. Вона відправила групу на канал, а сама повернулася до КМДА. Микола вже оглядав пораненого. «Будь ласка, візьміть», – сказала вона йому окуляри. «Ну, що ви, не треба», – збентежився він. «Прошу вас, я хочу хоч якось допомогти людині, яка врятувала не одне життя», – вона молитовно склала руки. Деякий час лікар ще червонів і відмовлявся, але зрештою прийняв подарунок. Жмурячись, він натяг окуляри на ніс, глянув крізь них у далечінь, потім на свою руку і широко посміхнувся. Підійшли. Наступні кілька днів були оголошені днями жалоби. Київ сумував за загиблими на Майдані. Сашко та Богдана виїхали увечері до центру. Тепер площа, на якій вони кілька днів тому пересувалися в диму та під кулями, була завалена квітами та розцвічена вогниками тисяч лампадок. Троянди, гвоздики, ромашки, тюльпани, червоні, колишні, жовті, купами в людський зріст лежали біля барикад та постаменту стели. По всьому Майдану з квітів було викладено доріжки, якими нещодавно пересувалися бійці. І якщо ще вчора площа задихалася в диму, то вона тонула в квітковому ароматі. Здавалося, стільки квітів не було у всіх магазинах Києва, їх везли з околиць. Гості з інших міст приїхали оплакати героїв. Люди запалювали маленькі лампадки та свічки та молилися за душі загиблих та за нову Україну. Матері та дружини ридали. Подивися, Богдана на телефоні відкрила новини свого каналу. Репортер вів пряму трансляцію з Майдану, голос його час від часу переривався від хвилювання, він відвертався від камери, трохи заспокоювався і продовжував розповідати далі. Найголовніше, що в обличчях людей уже немає безвиході. Люди вперше побачили надію, вона постала перед ними в останню пару-трійку днів. Усі налаштовані на мирний лад. Вже видно перші посмішки. Сашко та Богдана пройшли ближче до сцени. Збоку від неї активістами було встановлено дошку з фотографіями та іменами загиблих. «Душу і тіло ми покладемо за нашу свободу», – гласив акуратно виведений від руки напис. Списки Небесної Сотні ще уточнювалися, чи не всі фотографії були прикріплені. «Дивись, це Харлей», – вигукнув Сашко. Бежевий лабрадор-ретрівер лежав навпроти щита біля величезної купи квітів. «Харлей, Харлей», – Сашко підбіг до нього. «Де Вася? Де твій господар?» Собака не рушив з місця, тільки повів величезними сумними очима. Все тіло її було м'яким, ніби її знову побили, і вона не могла встати. Ноги проходили туди-сюди прямо перед носом пса, здавалося, ще міліметр, і вони вдарять його по морді. Але лабрадор не звертав уваги, він дивився кудись у порожнечу перед собою, схудлий і пошарпаний. Богдана заплакала. На дошці загиблих висіло Васине фото. Серед сотні інших молодих і похилого віку він усміхався так само широко, як і в житті, високо оголивши верхню ясна. Він виглядав набагато молодшим, ніж у їхню останню зустріч тиждень тому. Вітерець тріпав густу чорну шевелюру, щоки та підборіддя були гладко поголені. Хто приніс сюди це фото? Хто його впізнав? У цьому місті в нього не було родини та рідних. Тільки собака, колишня дівчина і, можливо, Костя. Сашко обійняв Богдана, вони опустилися на плиту біля Харлея. У мегафон почали поіменно називати всіх, хто віддав свої життя тут, на Майдані, за свободу та демократію, за чесність, за майбутнє країни без злодіїв та бандитів. Вимовили і Васине ім'я. Харлей стрепенувся і загавкав. Жінка поряд злякалася і побігла подалі. Потім гавкіт став тихішим. Лабрадор знову ліг на землю і тихенько заскулив. У Сашка защеміло серце, очі зволожилися, він з силою стиснув зуби, щоб не розплакатися. Вогники тисяч свічок і лампадок розпливлися перед його поглядом у море яскравих різнокольорових відблисків. «Давай заберемо Харлея собі!»
Так, звичайно, заберемо. Одразу погодилася Богдана. Після закінчення жалоби Богдана одягла на голову вінок із яскравих квітів, вишиванку та великі червоні намисто. Сьогодні був день їхнього весілля із Сашком. Життя потихеньку йшло своєю чергою. Тільки завдяки коханню тривала людська цивілізація, відновлювалися міста, звучав на вулицях дитячий сміх. Любов знову перемагала смерть. На 11-ту ранку призначено розпис у Рахсі. Богдана обрала національне українське вбрання, бо за останні кілька місяців раптом гостро відчула, як сильно любить свою батьківщину, як захоплюється своїм гордим народом. Переживання за країну зробили її патріоткою, як тисячі інших українців. Було тепло. Весна вступала у свої права. Сліпуче сонце розсіяло важкі хмари, що висіли всю зиму над містом, і розвіяло рештки чорного диму. Сашко та Богдана проїхали на таксі повз Майдан. Городяни прибирали площу. Підбирали каміння та зносили їх у загальну купу, підмітали сміття і відмивали від гару та кіптяви кам'яні плити будівель та постаментів. На загальноміський суботник вийшли і молодь, і люди похилого віку. Яскраві весняні пальта та куртки розфарбували випалений смертю Майдан. Як квіти, що пробилися крізь затоптану землю, вони стверджували: тут буде життя. Богдана висунулась у вікно. Маленький хлопчик, що тягнув пробитий кулями дорожній знак, усміхнувся і помахав їй рукою. «Привіт, Новий Київ!» – закричала Богдана і помахала. Церемонія була скромною та швидкою. Саша та Богдана обмінялися кільцями, поцілувалися та вибігли на весняну вулицю. Повітря дихало теплою вологою і передвістю швидкого відродження природи. Над головою свистіли перші птахи, що повернулися. «Як здорово, що наше спільне життя починається у новій країні», – сказала Богдана. «Ми будемо дуже щасливі. Ми завжди будемо щасливі і скрізь, якщо будемо разом», – відповів Сашко. «А ми й не розлучатимемося. Навіщо це нам?» Продзвенів у відповідь її голос дзвіночок, і вони побігли по калюжах вниз по провулку, по слизькій бруківці, між старими будинками стародавнього міста, що мимо відкривалися після революції магазинів і кафе. Дорога вивела їх до Хрещатика, а там і до Майдану. І Богдана, заткнувши за пояс поділ спідниці, взялася за мітлу, а Сашко почав розбирати барикади. Він перетягував мішки з піском разом із українськими хлопцями, чубатими із синьо-жовтими та чорно-червоними стрічками на одязі. Сонце припікало так, що довелося скинути куртку та загорнути рукави. На руці у Сашка оголилися два переплетені орнаменти татуювання, що символізують для нього російське та українське. Харлей лежав на тому ж місці біля дошки з фотографіями Небесної Сотні. Але сьогодні, побачивши Сашу та Богдану, він завивав хвостом. Богдана обняла його і погладила по обвислій, брудній шерсті, поцілувала в ніс. Він з'їв сосиску з її рук. А ввечері, тяжко переступаючи за інявілими, слабкими від голоду ногами, він пішов за ними додому.